Як вже повідомляла профспілка працівників морського транспорту України, судно New Imperial Star сіло на мілину поблизу Гонконгу ще в жовтні 2015 року. Членські організації Міжнародної федерації транспортників ITF в Гонконгу допомагали 46 членам екіпажу плавучого казино в претензії щодо заробітної плати. Серед них було 20 українських рядових і офіцерів. Завдяки зусиллям ITF морякам було надана юридична допомога, і в травні 2016 року судно було заарештовано. Після заповнення всіх необхідних юридичних документів частина екіпажу була репатрійована додому. Відповідно до мінімальних вимог щодо безпечного комплектування суден, інша частина екіпажу повинна була залишитись на борту судна до його продажу на аукціоні. Ними виявилися 17 українців. Судновласник компанія Erising International Holding Ltd. Гонконг відмовилась від екіпажу і кинула судно ще до арешту. Питання, що викликали в подальшому, а саме проблеми з постачанням провізії, питної води і палива, вдавалося рішити тільки завдяки ITF. 25 липня судно відвідав перший заступник голови ПРМТУ Олег Григорюк, Джейсон Лем та інші представники ITF офісу в Гонконзі. Основна робота, звісно, була проделана нашими колегами із Гонконгського профсоюзу моряків і ITF в Гонконгі. Огромну підтримку оказав непосредственно Джейсон Лем, це наш колега, він є ITF-координатором в Гонконгі. Он непосредственно был на борту судна. Мне тоже посчастливилось, будучи в командировке в Гонконге, побывать и повидать ребят на борту судна. И, наверное, это один из тех примеров, когда тяжелая ситуация заканчивается очень и очень хорошо для наших моряков. Это один из тех примеров, когда мы можем с гордостью сказать, что система ITF работает, система солидарных действий профсоюзов работает, и все украинские моряки сегодня вернутся домой, и в скором времени им будет выплачена зарплата в полном объеме. Олег Григорюк підкреслив, що будь моряки членами найсильнішої національної профспілки, то проблем було б на порядок менше. На той момент деякі моряки знаходились на борту по 16-18 місяців. У них закінчувалися контракти і закордонні паспорти. Проте було ще незрозуміле, як скоро вирішиться питання з продажем судна і коли моряки зможуть повернутися додому. Тому було прийнято рішення написати колективне звернення від імені ПРМТУ, ITF і профспілок Гонконгу до суду Гонконгу, який володів і розпоряджався судом. З проханням терміново вжити всі заходи для якнайшвидшої репатріації українських моряків. Тільки завдяки зусиллям ITF тиждень тому відбувся аукціон, на якому судно New Imperial Star було продано, і українські моряки нарешті отримали можливість повернутися додому. Після довгих місяців очікування рідних, членам родин ще декілька хвилин невідомості вже здаються вічністю, але сил захвилювання за своїх синів та чоловіків при зустрічі обертаються на сльози радості. Приподнятое настроение, хорошо, что так все закончилось, что мы вернулись наконец-то. Вы являетесь членом профсоюза? Нет, сейчас не являюсь. Планируете? Планирую. Слава Богу, что приехали, все хорошо. Спасибо всем за помощь. Вот и все. Хорошо. И Гонконгу, и Одессе очень, как бы, ну что. Незважаючи на те, що моряки не є членами ПРМТУ, Олег Григорюк взяв контакти сімей тих, яким терміново потрібна додаткова допомога і підтримка. Наши ребята прилетели, слава богу, все в порядке, все хорошо. Конечно, их тяжело организовать, потому что они все хотят уже побыть с семьей. И у многих контракты длились больше, чем год, поэтому мы прекрасно понимаем. И мы договорились с ними, что они будут у нас в офисе где-то через несколько недель. Мы их соберем, пообщаемся о том, что мы сделали совместно, каких мы добились результатов. И будем надеяться, что все наши коллеги, все члены экипажа New Imperial Star станут нашими членами профсоюзу. Профспілка працівників морського транспорту України нагадує, що бути членом національної морської профспілки, що входить в Міжнародну федерацію транспортників, це перш за все гарантія того, що ви не опинитесь в ситуації, якій опинився екіпаж судна New Imperial Star. Ольга Мудрова, Андрій Волков, «Факти».